ота межа очікування, ну, вона вже закінчилася. Тобто дозволити собі стояти і просто дивитися і якось це, ну, для себе в душі залишати висновки, ну, ми вже не можемо, тому що ми, очевидно, бачимо, що це, ну, не предмет для споглядання, бо в прірву ми йдемо всією державою, и те, кто споглядають, и те, кто... В чем прорва? Вот расскажи, пожалуйста. Вроде все на месте. Хрещатик едет, Верховная Рада стоит. Да, там есть хорошие депутаты, есть плохие депутаты. Всегда так было, да? Вот. Что такого особенного сейчас происходит, вот, на ваш взгляд? Ну, по-перше, скажімо так, такого складу парламенту, як зараз, не було ще ніколи. За якістю? За якістю. Ну, очевидно, і це факт. Я можу з свого досвіду розказати, що завжди, ну, багато депутатів не цікавилися і не читали закони. Я вже не мовчу про те, щоб вони їх писали. Але, ну, такого рівня людей, далеких від політики, які сьогодні є в парламенті, ну, такого Це ще ніколи не справжні було. представники народу. Ну, слухайте, не можна все звалювати на народ. Народ можна обдурити. І це не вина народу, ну, що його дурять. Ну, звичайно, є приказка, якщо тебе один раз обдурили, це винен той, хто обдурив. Якщо другий, третій раз, то ти вже сам винен. Але, ну, все-таки це політика. Люди реально обрали Зеленського, тому що вони хотіли помститися Порошенко, хтось хотів вірити в швидкі і прості рішення. І, в принципі, у нас дуже розвинено почуття такої справедливості в плані того, що ми не можемо дозволити тим, хто нас обманув, ну, наживатись на Слушай, цьому. Сергей, объясни мне, пожалуйста, может, я что-то не понимаю. Я совсем не в восторге был от Порошенко во всех его проявлениях. Да? Кучу всего знаю и даже говорить не хочу, да? Ну, за что ж мстить-то ему? Что же он такого сделал, что ему мстить надо было? Вот это понятие мне не доходит уже там, не знаю, долгое время. Ну, кожен, я думаю, знайшов для себе пояснення, за що мститися. За те, що не стали люди багатшими, за те, що правила бізнесу, ну, для тих, хто бізнесмени, не стали однаковими для всіх. Хтось за те, що судова система так і не стала справедливою. Ну, то есть ожидания не соответствовали действительности, да, скажем так? В итоге? Хтось втомився від того, що у нас війна, від того, що ми живемо в стані постійного стресу. Комусь хотілося... Ну, Порошенко ж теж на початку своєї каденції на виборах обіцяв, що війна закінчиться за тиждень.